Так, всім привіт! Сьогодні прийшов час замінити оцей патрубок. Як бачите, його вже розбило, зв'язаний дротами, тобто патрубок уже січе, пускає тиск, так що будемо ставити новий. Для початку ми відрізаємо ті дроти, від'єднуємо його з інтеркулера і відкручуємо ось там болт. Там стоїть ось такий болт, відкручується ключиком на 10. Ось. Патрубка відкрутили, повідрізали дроти, роз'єднали того патрубка. Ось такий він стертий, все в маслі. Так що ліземо зараз вниз і знімаємо ще знизу. Так, зняли цього патрубка. Щоб з нього зняти, треба ось так пороздвігати оті вусики. Зараз покажу на новому. Коли їх роздвігаємо, то він легко знімається. Так, а це у нас новий патрубок. І ось ті вусики, які треба ось так роздвинути. Якщо розсунути отак, він защолкується добре, бо в стандартному положенні він ось так. Все, ставимо патрубка. Так, поставили патрубка. Все добре, защолки защолкнулись, прикрутили. Да і в принципі все. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.